У Харкові обвалився недобудований торговельний павільйон. Постраждали троє людей. Хто винен у тому, що сталося, і де зараз власник приміщення? Подробиці знає Світлана Шекера. Невеличкий базарчик біля станції метро імені Олександра Масельського. Недобудований торговельний павільйон обвалився близько 8-ї вечора. Спочатку впав металевий каркас, зверху його накрив дах. Під завалами зі снігу і металу опинилися випадкові перехожі. Парень, дівчина і дитина років 7-8. У дівчини одної взагалі нога повернута в іншу сторону. Парень без сознання, дівчина орє, дитина. А мужчина взагалі під снігом оказався. Вони ж почали його витаскувати там. Конструкцию держать, надо же было поднимать это все. Мама ребенка прикрыла грудью, лицо порезала. В общем, под толщей снега обломилось недостроенное здание, которое готовилось, скорее всего, на весну достраивать. Півсотні рятувальників почали відкопувати людей. З-під завалів визволили трьох жінок. По приїзду було встановлено, що так, на торговельному майданчику були обрушені конструкції металеві, а також і перегородки металеві. Вони впали і під цими перегородками, а також під конструкціями знаходяться троє людей. Попередньо це було зі слів очевидців, що це було дві жінки і один чоловік. Наші рятівники їх достали з-під цих конструкцій і передали лікарям швидкої допомоги. Три жінки нині у лікарні. Медики кажуть, у них забиття, в однієї рана і перелом кісток обличчя, ще в одної – травма хребта. У поліції наразі розшукують власника павільйону. Відкрили кримінальне провадження. А саме це порушення вимог законодавства про з підвищеною небезпекою і службова недбалість. Встановлюється законність торговельних павільйонів, які розташовані на території вказаного ринку, та встановлюються власники вказаних павільйонів. За попередніми висновками, конструкція обвалилася під вагою снігу. Тож сьогодні зранку налякані підприємці полізли на дахи своїх магазинів чистити сніг, а його за ніч випало ще більше. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці телеканал Інтер Харків.